Машину обрали, а що з нею робити, коли виїхали в місто, не дуже знаємо. Саме тому, не тільки тому, але до нас студію завітав виконуючий обов'язки мера. Дуже серйозно, подивіться, яка серйозна людина. Віктор Щедей. Віктор Щедей. Доброго ранку. Доброго ранку. Серйозність. Як ти прокидаєшся? Як прокидається виконуючий обов'язки мера? Дуже легко чи ні? Який у тебе рінгтон на будильнику грає, мені цікаво. Такий будильник стандартний, і той рингтон, мабуть, всім знайомий. Ці маленькі пластмасові будильнички, там рингтону як такого нема. Прокидаюся важко. Мені ранком прокидатися. Краще ввечері попрацювати більше, але ранком. Але мушу вже 3 місяці прокидатися ранком кожен день. Ти виходиш на роботу десь о 8 годині ранку? У нас на 9 годину у міській раді починається робочий день, на 9 вже треба бути там, проводити щоденну нараду. Відповідно, варіантів нема, треба вставати ранку. Привідкриємо сьогоднішню завісу. Яка тема сьогоднішньої наради? От зараз ще люди лише прокидаються, лише збираються на роботу. Про що будете сьогодні говорити в міськраді? Вчора в міськраді заблокували рахунки. Вчора їх ми розблокували, але будемо шукати, хто до цього допустив. Винуватих приблизно вже знаємо. Вони втекли у відпуск перед тим, в понеділок, знаючи, що вже заблоковані, будемо розбирати. Я думаю, вони втекли з президентом тим. Було б добре, якщо з президентом, але лише відпуск, будемо розбиратися по цьому питанню. От на сьогоднішній раді номер один питання – це заблоковані рахунки. Угу. А коли буде піднято питання паркування і парковок в місті Ужгород, що є сьогоднішньою нашою темою розмови основною? Останній тиждень піднімаємо щодня. Тому що якраз почали працювати в тому напрямку, щоб якось впорядкувати це. Ну, але насправді мені важко уявити, як можна це впорядкувати, якщо основна проблема міста Ужгород в тому, що всім треба в центр, всі паркуються якнайближче, адже пройти 200 метрів ми не можемо. Як це пройти 200 метрів? Ми не можемо пройти 200 метрів, а в центрі, ну, хіба є реальна можливість зробити якісь додаткові паркомісця, якщо мені здається? Додаткових місць зробити нема можливості, це всім зрозуміло. Єдиний варіант – це підземні парковки, і ми розуміємо, що в сьогоднішній ситуації це нереально, фантастика, легенда, цього не можна зробити. Тут головне – впорядкувати принаймні ті місця, які є, з тим, щоб це не заважало пішоходам уже самим. Тому що дуже часто ми бачимо, автомобілі вже ставлять на тротуарах, на пішохідній частині, і це заважає пішоходам. Тому це питання, от як би його впорядкувати. Ну, якщо чесно, заважає, ну, як я їжу на автомобілі, і якщо чесно, заважає не тільки пішоходам, тому що іноді машини, ну, просто можуть посеред дороги просто залишити, тому що... Ну, ми бачили таку проблему на площі Петефі біля 9-ї школи. Там дві полоси залишалися, і справа, якщо паркувалося кілька автомобілів, все. З двох полос одна з'являлася, і там пробка і без того вічно через пішохідний перехід, а так вона ще більше ставала. Ми перенесли трошки вглиб саму пішохідну зону, і вже там можна проїжджати дві полоси. Мені здається, це була непогана ідея. При тому, що саму пішохідну зону на Петефі ми залишили. Сьогодні стоїть питання, щоб так її обмежити, щоб туди не заїжджали автомобілі. Зустрівся я, там частина молоді зібралася, дизайнери, журналісти, от таку робочу групу зробили неформальну, і вони запропонували обмежити стовпчиками тротуари по вулиці Волошина, по Капітульній, біля драмтеатру, де на саму набережну автомобілі просто заїжджали, а там часто гуляють і мами з колясками, і не можна просто було пройти. Уже готують ці стовпчики, краску мають закупити сьогодні, завтра, і я думаю, з наступного тижня, з вівторка, середи, ми почнемо їх встановлювати. Тобто це питання врегулюємо. Тому що, ми розуміємо, не вистачає місць для паркування, але ми не можемо перетворити тротуари на ці місця. Ну так, не можна ж в Ужгороді взагалі якась неймовірна кількість. Але колись, я пам'ятаю, що були у нас платні парковочні місця, за це брали гроші. До речі, вони до сих пір є, просто вони пусті, тому що заплатити скільки там коштує? 2 гривні? 4 гривні? Там були платні парковочні місця. Потім були зміни в законодавство, вони призупинили свою роботу. Мерія тодішня щось хотіла в цьому напрямку робити, закупили навіть паркомати, і вони мертвим грузом рік чи два стоять у нас на першому поверсі, там мерії під сходами ще запаковані. Тобто паркомати у вас є в мерії? Тепер піднімаємо питання, щоб відновити на найбільш таких зонах, це Курятовича, Феденця, Петефі, відновити платне паркування, тому що практика нормальна, головна проблема була, що закон заборонив встановлювати блокіратори. А якщо нема блокіратора, ми розуміємо, нема аргументу, чому люди повинні платити. Тому що у нас така ситуація, що не будуть просто платити. Там знайшли альтернативний шлях, як можна це робити, не порушуючи закон.
І думаю, відновимо на протязі місяця-півтора діяльність цього підприємства, щоб у центрі парковки були платні, щоб від цього якась користь була, і на ці гроші можна було б щось хороше зробити для тих же автомобілістів чи пішоходів. Ну, я, до речі, мала на увазі, що одного готелю, не будемо його називати, якраз біля драмтеатру є величезна, по-моєму, парковка, так само, просто ніхто, от знову ж таки, кажуть, 2 гривні, 4, чи скільки треба заплатити. А які плани на наступні вулиці, ці стовпчики, драмтеатр, хто наступний, що наступне? У мене, наприклад, величезне побажання Собранецька вулиця, щось здає зробити, бо це просто катастрофа, по-моєму, теж. Ну, ми сіли, вирішили почати з трьох вулиць, щоб продемонструвати, як це працює, як це повинно бути. З архітектором головним поговорили. Відповідно, по мірі надходження різних ідей, які ще вулиці можна до цього підключити, будемо ставити ці стовпчики. Це не є якась дорога річ, не є якась складна річ, це можна робити. Ну, так, це, по-моєму, саме просте, що можна зробити, щоб просто ми вирішили не чекати, там, поки складемо весь список всіх вулиць, там 20 вулиць, наприклад, 1000 стовпчиків. От є 3 у нас вулиці, от ми їх ставимо, там треба 100 стовпчиків буде орієнтовно. А потім будуть нові, де будемо доставляти і ще додаткові стовпчики. Тобто, щоб почати хоча б рухатися, щоб якось вирішувати. У нас сьогоднішня тема не тільки ми говоримо про автотранспорт, про проблеми паркування в місті Ужгород, говоримо і про велотранспорт. Я знаю, що і Віктор користується велосипедом, і ну, ми теж. І багато людей в Ужгороді останніми часами просто бум на велосипедний рух. І ми знаємо про Найтрайд, скільки збирає людей щороку, щодня, щомісяця. І ось мені цікаво, який стан у нас велодоріжками, тому що в Ужгороді взагалі нічого нема. Просто велосипедисти їздять, як всі інші автолюбителі, мотолюбителі, я не знаю, ну абсолютно весь інший транспорт. І в цьому є якась певна проблема, тому що про безпеку тут годі взагалі й говорити. Велодоріжок таких просто не існує. Поставили, провели на набережні лінію білою краскою, було 2 роки тому, і назвали це чисто велодоріжкою. Але це якраз було зроблено по тій стороні, де дощова злова каналізація, і зрозуміло, що пересуватися там на велосипеді нереально. Майже нереально. І люди там завжди ходять, і мами там з колясками завжди на цих велодоріжках, і все одно руху там, ну, якогось там грамотного і так. Ну, кілька разів звідти Мунчак, яка організовує велорух, зустрічалася. І таку ідею я дав звернутися до організації ГІС. Є така міжнародна організація, вони займаються розвитком велоруху. Тому що я спілкувався з мером Долини, і він розповів мені, що вони звернулися. Приїхав волонтер, це архітектор з Голландії, який просто свій відпуск потратив на це. Приїхав за свій кошт, він жив у Долині 2 тижні, ходив по місту, фотографував і зробив в результаті повністю план-схему, які мають бути велодоріжки, як вони мають бути виглядати. І це все залишив їм, вони мають з чим працювати наступні роки вже. Потім, я знаю, ця ж організація до Львова своїх представників надсилала. Я лист від мерії вже підготував, він вже був підписаний, думаю, відправили, можливо, вже навіть у цій організації вже цей лист лежить. З тим, щоб ми запросили спеціаліста, який просто пожив би 2-3 тижні, місяць в Ужгороді, обходив би всі вулиці і зробив би нам план-схему, як це має бути. Тому що ми всі розуміємо, треба велодоріжки, всі хочуть, всі за, але як правильно це зробити? У нас в Україні досвіду нема в людей відповідних, чи архітекторів, які б мали своє бачення. В Європі це більш поширено. Вони дадуть нам цей висновок, і вже наступні роки ми будемо орієнтуватися на нього, зробимо програму там, на 5 років, щоб ми знали, що цього року робимо на цих вулицях велодоріжки, наступного і так далі, так далі. Щоб почати це вирішувати, і вже було кілька ідей, щоб хоча б почати з магістральних вулиць, Минайська чи Набережна, щоб якось вирішити. От Студентська набережна, багато людей там на велосипедах проїжджають до Борзовського парку, так найшвидше, да, в новий район, щоб поїхати. Минулого тижня комунальники взяли, я дав уже розпорядження, дерева позрізали по одній частині, по одній стороні цієї ж набережної, тому що вже дерева і кущі так нависали, що сама не можна пройти чи проїхати, 2 рази вища стала, щоб розчистити, щоб так зручніше зробити. Але завдання, ну я бачу так, що найпростіше, найлегше, це треба магістральні вулиці. Минайська, Капушанська, ті вулиці, де спального району в центр можна доїхати. Ну, бо в центрі, я так розумію, так само якісь парковками не дуже великі можливості в плані велодоріжок. Це, от знову, бачите, ми сідаємо і всі троє хочемо вирішити, але не знаємо як, а там парковка, що робити. Для того ми запрошуємо спеціаліста, який з європейських міст, з якогось міст приїде. Вони це вже пройшли, вони це якось вирішили. Якщо інші люди змогли це зробити, значить
якось система може працювати. Мені здається, це взагалі хороша практика, не тільки з велосипедами її можна використовувати. Ну тут є можливість безкоштовно запросити, людина на волонтерських засадах прийде і попрацює на благо ужину. Я б хотіла нашим глядачам нагадати, що в нас є номер 616191, на який ви можете телефонувати і задавати свої питання, якщо вони у вас є. І у мене є ще одне маленьке. От реакція, ми і вчора на радіо говорили про реакцію людей, вона завжди неоднозначна, ну, в принципі, тут це нормально, та? І негативна, і позитивна, і тому подібне. Реакція, ми зараз робимо для пішоходів комфортніше, наприклад, якщо ми говоримо про автомобіль. Чи чекаєте якусь реакцію від автомобілістів, негативну або позитивну? Я думаю, якщо ми порядкуємо ситуацію по паркуванні, автомобілісти будуть задоволені. От зразок ПТФ я навів. Є у нас Курятовича. Від Зеленого ринку до зупинок маршруток, той маленький поворотик, там паркування заборонено, там вічно паркуються, в результаті там вічно проблема проїхати. Це дійсно проблема, хоча вона не тому, що дуже багато автомобілів, просто тому, що паркуються не по правилам. Якщо порядкувати це, ми знаємо, що водіям буде простіше проїхати там же. Ми розуміємо, машин багато, але ми не вирішимо питання, ми не розширимо парковки. Феденця, якщо є Феденця і там парковка, вона є така, як є, і ми її не збільшимо. Питання незаконних парковок, ну це питання до ГАІ. Я вже спілкувався з працівниками міліції. Ідея була проста – виділити одного працівника ДАІ, який буде пішоходним. Він не буде на автомобілі сидіти біля кордону, ловити, хто там щось везе, збирати. Вчора ніхто не стояв, тобто сьогодні вранці. Я спеціально звернув увагу. Я їхав, у неділю стояли, а ми розуміємо, що аварійність велика на Соборонецькій, нема там аварійності. Питання в тому, що був один працівник ДАІ, якому ми готові виділити працівника мерії при потребі, який просто зранку до вечора мав піший маршрут. Це ПТФІ, це набережна, це Курятовича. Просто б ходив і виписував протокол, тому що на сьогодні ПТФ пішоходна, автомобілів там 20-30 може бути в день стояти, і ніколи не хвилює. Курятовича на цьому повороті залишається автомобілі, хоч не можна. В результаті маємо через це проблеми. Гаїна це закриває очі. Розмовляв з ними, вони обіцяли мені керівництво, що до кінця тижня хтось з'явиться, чекаємо, з'явиться, не з'явиться, щоб це обговорити. Це не складно, тому що рейди вони роблять там раз на місяць, візьмуть журналістів. Це не є ефективно. Якщо кожен день, хоча б кілька годин в день, але постійно буде хтось ходити за це штрафувати, відучать і ніхто не буде ставити автомобіль там, де це заборонено, заважає іншим учасникам руху. Тим більше ми спостерігаємо таке щодня. Є трикутники безпеки, які просто захарачені автомобілями. Це на Дружби народів. І неможливо виїхати і не побачити, хто там їде з якої сторони, за того, що просто люди для того, щоб відвідати кав'ярню, закладають все автомобілями. І нема, ми якраз з цього глузували, що один би працівник ДАІ там знаходився, просто пив каву, бо хоча б 8 годин в день пив би там каву, він би збільшив бюджет би не тільки області і країни, я думаю, в декілька разів. Просто, от якраз про це говоримо, достатньо однієї людини для центру міста, але яка б на пішохідній основі це робила. Тобто він не на автомобілі, щоб був, а пішки. Тому що... Ага, тобто ви хочете, щоб даїшник у нас пішки ходив? Ми йому велосипед дамо. Ось, даїшник на велосипеді або на скутері. Ну, робота, по-моєму, про яку годі мріяти. Прогулюєшся містом, роздумовуєшся, випив кави, подумав, о, автомобіль неправильно припаркувався. І добріше, що одразу. Тому що, коли запрошуємо їх, от можна викликати ДАІ, тому що на ПТФ стоять автомобілі. Вони кажуть, що ми не можемо нічого зробити, треба чекати, поки прийде власник, він 3 години, не прийде, неефективно. А якщо гаїшник там уже цілий день ходить, так лише хтось заїхав, він уже зразу підійшов. Вже всі будуть, добрий день, Василь Васильович, не зрабуйте мене сьогодні. Але інакше ми не можемо це вирішити, або всіх привчити, або взагалі закрити очі на це. Ну от я взагалі, от є у нас телефонний дзвінок. Доброго ранку! Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Представтесь, будь ласка. Алло, чути мене? Так, чути. Я вас не чую, шановні. Ну, давайте ви задайте питання, можу показувати так. Окей, я хотів би, щоб ви звернули, я зараз звертаюся до Віктора Івановича, щоб ви звернули увагу, якщо вже річ йде про паркування, на паркування на трикутниках безпеки біля кругів, тому що це просто жах. Це просто жах, це дуже аварійна ситуація складається, коли там багато машин і потрібно проїхати.
От і все. Дякую за увагу. Дякуємо за питання. Ми почули. Ви повторили наше запитання, яке ось пролунало. Це лише підтверджує, що інші звертають увагу не тільки Тудор. Не тільки Тудор, Катя, а також всі ті люди, які п'ють каву і дивляться, хто ж там припаркувався. І паркуються, до речі, люди, які відвідують кав'ярню на 8 метрів від пішохідного переходу, а відразу ж біля пішохідного переходу, біля поворота. Мені здається, в Ужгороді потрібен сінгапурський варіант. Тобто дуже жорсткі міри і штрафів. Я не знаю, просто законодавчо, що це можливо. Я якраз хотіла запитати, система штрафів якась можлива, реальна, якщо залишати папірці на автомобілях, чи це безглуздо? На жаль, тепер такі законодавчі зміни були, що можна тільки в присутності водія складати протокол. До цього я апелюють працівники ДАІ, коли кажуть, що от ми не можемо зробити, тому що треба чекати водія, його можна чекати півдня, і що робити. І тому й виникла наша ідея у відповідь. А ви ходіть там постійно, і тоді ви його будете зразу брати, ще коли він лише під'їхав тепленьким. От я чекаю от цю мить, коли у нас з'являться даїшники, такі підтягнуті струнки і на сегвеях або на самокатах, так по місту, на сегвеях. Ми маємо іще один дзвінок. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Представтесь, будь ласка, як вас звати? Михайло. Так, дякую. У мене питання до пана Щодія. Що можна сказати за той дерибан землі, який проходить сьогодні за участю Бабіти, Феєра і тому подобних? Що було відмов людям? Як це пояснити? Поясню. Так, ранковий ефір у нас, ранкові запитання. Дійсно, Погорєлівські і наближені до них різні засоби масової інформації поширюють таку інформацію. Я розумію, їм жаль, що їх від міської ради просто усунули, що народ не захотів більше, щоб вони керували містом, вони десь пробують дестабілізувати таку ситуацію. Щодо відмов, да, йшли там різні кіоски, які незаконно ставилися, люди проти них минулого року воювали, хотіли легалізувати вони, хотіли в центрі міста землю брати в оренду, хотіли зелені зони забудовувати. Зрозуміло, що ми даємо відмови, тому що я проти цього був і залишаюся проти цього. Зрозуміло, що ті, хто цим не задоволений, будуть десь пробувати поширювати інформацію, що от, так, недобре, погано. Ви вже показали, як ви керували, тепер дайте можливість нам показати, як ми, та й все. Здається, достойна відповідь. На цьому можна поставити не дуже товстеньку таку крапку, а три крапки. Якщо Віктор погодиться, я думаю, ми будемо запрошувати його частіше в наші ефіри. Тим більше нарада у нього починається о 9:00, якраз у нас він до 8:00, пройдеться містом, подивиться, де хто припаркований, неправильно. Привітається з даїшником на сегвеї, який буде перевіряти паркувальні зони нашого міста, а потім покрокує до себе в міськраду. До речі, от ми бачимо, зараз нам дзвонять люди і нема жодного там фільтру, вони дзвонять, вони дають свої запитання. Чи можна звертатися в міськраду? Просто наскільки от я знаю, то було проголошено про те, що ви сприймаєте будь-які громадські ініціативи, будь-яких людей, активних мешканців нашого міста, не тільки, з будь-якими цікавими ідеями. Чи вислуховуєте, чи у вас приймальні години там написано в мерії раз на місяць чи раз на тиждень, з якої є години? Прийом громадян, він перший понеділок місяця, другий четверг місяця. Але крім того, є сайт міської ради, там є адреса для зв'язку, є телефон оперативної служби. Думаю, я повідомлю вам, щоб можна було глядачам також повідомляти, де всі можуть телефонувати. Вся інформація ця збирається і кожен день ставиться на стіл. А чи є сторінка в Фейсбук чи ВКонтакті у міськради? От запитання. Зареєстрували сторінку, наскільки на місто Ужгород. Це прес-служба зробила, щоб інформувати хоча б про ті речі, які робляться. Вона так, на початковому етапі, ідея була така, щоб була ця сторінка, де можна повідомляти людей про все, що робиться, навіть елементарно, що така-то дорога буде перекрита, чи якась аварія десь трапилася, щоб люди мали інформацію. Але це на початковому етапі, вона тільки створена. Ну, будемо чекати, що ця ідея розвинеться, тому що соцмережі зараз захоплюють всесвіт уже давно, всі люди, все джерело інформації там знаходиться. Я думаю, що якби у міськради було б і сторінки в соцмережах, це реакція була б миттєвою. Ну, а ми будемо знову ж таки запрошувати Віктора ще, будемо спостерігати за роботою міської ради. Думаю, і самі переконаємося, що вона працює, як тільки уже справді і стовпчики з'являться, і з парковками розберемося, і з велосипедами розберемося. Ось так, дякуємо, що завітали на студію.
Так, у нас виконуючий обов'язки мера міста Ужгород Віктор Іванович ще десь сьогодні в гостях. Був, крокує на роботу, ми з ним ще побачимося, думаю, дуже скоро. А вам пропонуємо переглянути чоловічу фішку, яку ми підготували для вас. Торгова марка «Блест». Стиль сучасного життя.